Інспекція району розпочалась з Тесменичанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, в якій за рахунок коштів обласного бюджету проведено заміну вікон на енергозберігаючі. У розмові з вчителями голова ОДА занотував собі ряд проблем, які сьогодні найбільше турбують педагогів. Зокрема, ремонт даху школи, забезпечення підручниками учнів 4-х і 7-х класів та літературою шкільні бібліотеки. Також у рамках робочої поїздки голова ОДА відвідав село Гаврилівку. Громада села у 2015 році виборола право приймати участь у третій фазі проекту ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», в рамках якого реалізовується мікропроект «Енергозберігаючі заходи в Гаврилівській школі», а саме капітальний ремонт даху школи корпусу А. Загальна вартість мікропроекту – 321 тисяча гривень. Вже виконано робіт на суму близько 173 тисячі. Реалізацію проекту планується завершити до кінця цього року. Крім того, з районного бюджету на виконання робіт по ремонту даху також передбачено 99 тисяч гривень. У Парищанській школі за участю керівництва області відбулась передача комп'ютерного класу. В ході візиту Олег Гончарук оглянув ще один об'єкт, на капітальний ремонт якого передбачена субвенція із обласного бюджету у сумі 620 тисяч гривень. Це Лісотерновецький навчально-виховний комплекс. Тут вже завершені роботи з капітального ремонту даху і заміни вікон. У селищі Лан голова ОДА ознайомився з проведенням реконструкції приміщення Червоної школи під адмінбудинок Ланчинської селищної ради, а також хід ремонту даху та будівництво їдальні в Ланчинській загальноосвітній школі 1-2 ступенів. Тут передбачені кошти з обласного та районного бюджетів. Не залишились в стороні і селищна рада та Ланчинська громада. Реконструкція пологового будинку в місті Надвірна на особистому контролі влади. Ремонт цього медичного закладу розпочато ще у 2007 році. Станом на 1 січня 2015 року вже освоєно 1 776 тисяч гривень. Також за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку передбачено фінансування у сумі 3,3 мільйона гривень та 484 тисячі гривень співфінансування із районного бюджету. Кошти планується освоїти у повному обсязі до кінця року і до 28 грудня 2015 року має бути завершено ремонт пологового будинку. У ході поїздки на Двірнянській дитячій лікарні було передбачено новий апарат УЗД. Побачив результат наступний. Те, що 3,3 мільйони, які виділені на центральну районну лікарню в Надвірній, переконані, будуть завершені 28 грудня цього року. Ми домовилися, що відкриваємо центральну районну лікарню, оновлені приміщення. Що стосовно по інших об'єктах, які ми побачили, в даному випадку ми знаходимося в селі Ланчин. Ми бачимо, що школа з 57-го року і спільним фінансуванням обласного та районних бюджетів ми зуміли цю школу накрити. Зараз розробили, проговорили з керівниками школи, району і з селищним головою плани на 2016 рік. Маю честь і відвідав конференцію районних бібліотекарів. З ними підняли актуальні теми щодо поповнення книжкового фонду бібліотек. Це є надзвичайно важливим питанням. Також зараз дав доручення і відповідні служби займаються для того, щоб на 2016 рік включити достатню кількість, виділити достатню кількість коштів, щоб були поповнені бібліотечні фонди. Основним також меседжем був, то, що для мене я хотів на власні очі побачити те, що на програму 2016 року щодо фонду регіонального розвитку ключові об'єкти, на які ми повинні передбачити кошти і відповідно не тільки їх передбачити, і щоб це залишилось на словах, а вони були довершені до логічного завершення, тобто об'єкти стали зданими. Адже ми знаємо, що у нас сьогодні, на сьогоднішній день в Івано-Франківській області понад 95 об'єктів незавершеного будівництва. А є школи, в яких навчається при кількості посадочних місць 198-200, а навчається вже більше 200 дітей. Тому це питання остро стоїть, і соціально-економічний розвиток – це на першому місці. На сьогоднішній день Надвірнянщина має 28 тисяч діток. І старий апарат УЗД, який був, він ще, як це говорить, з прошлого століття. І розмовляючи з лікарями, дуже важко було, а здоров'я дітей – це дуже серйозно. І який лікар може зробити нормальне, визначити діагноз і, відповідно, правильно встановлений діагноз, дає позитивний результат в лікуванні. І тому цей апарат лікарі лікарні самі підібрали,
щоб він підходив по параметрах. Дали пропозиції, ми винайшли кошти, його купили. І тому це перший крок, адже наступний крок ми почули менш дорогостоящий приладі, але ми будемо працювати і в 2016 році, я думаю, центральна районна лікарня на Донянщині буде одна з найоснащеніших в нашому районі.